900 продуктових наборів з міжрегіонального координаційного гуманітарного центру доставили в Калинівську громаду. Отримати їх зможуть внутрішньо переміщені особи, які тимчасово зупинилися в районі. До набору входять борошно, цукор, олія, м'ясна тушонка та кукурудзяна крупа. Більше дивіться у нашому сюжеті. Калинівський гуманітарний штаб отримав 900 продуктових наборів. Їх передали з міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Від центрального штабу нам надійшла допомога в продуктах харчування таких, як борошно було, цукор був, кукурудзяна крупа, м'ясна тушонка була, олія була. Тобто дуже гарний пакунок. Якщо спакувати, то на перший час людям дуже потрібні дійсно продукти. Завдяки згуртованості волонтерських організацій вдається вчасно реагувати на потреби людей, яким через війну довелося покинути власні домівки. Наш міжрегіональний штаб, який створений, він фактично координує, об'єднує зусилля, як правило, органів місцевого самоврядування і наших міжнародних партнерів, міст-побратимів, інших міжнародних організацій, а в тому числі благодійних. І фактично ми виконуємо тільки координуючу роль, мобілізуючи всі наявні ресурси, необхідні для підтримки потреб напрямку. Перше – це гуманітарні питання, біженці і економіка. Саме завдяки згуртованості територіальних громад і депутатського корпусу, обласної ради, міської ради і кількох благодійних фондів, такі як Вінниця, комфортне і безпечне місто, Подільська громада, підтримці наших міжнародних партнерів, зокрема швейцарського посольства чи посольства Швейцарії в Україні, нам вдалося налагодити таку систему щодо і отримання відповідної гуманітарної допомоги. Калинівський гуманітарний штаб працює з перших днів війни. Раніше у цьому приміщенні був будинок культури, а нині місце, де переселенці можуть отримати необхідну допомогу. Ми забезпечуємо всі потреби, трошки через бюджет, а так в основному ми за рахунок благодійних коштів, фондів, муку самі робимо, крупи самі робимо. У нас є два підприємства, які переробляють зерно на крупу, є підприємство, яке переробляє муку. Може фасувати, ви бачите, різні 5, 10 кг, 25, 50. У нас ще є склад продовольчий в першій школі, там десь 20 тонн картоплі було. Станом на 5 травня в Калинівській територіальній громаді зареєструвалися близько 3 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».